опівночі в будинку на площі Конституції 20 сталася пожежа. Загорілось підвальне приміщення, де знаходилась майстерня з ремонту акумуляторних батарей. Рятувальникам, які прибули на місце події, довелося евакуювати 19 осіб, які на той час знаходились в будинку. Люди телефонували і казали, що практично неможливо дихати. Дуже багато диму, вони самостійно не можуть вийти з своїх квартир. Це телефонували мешканці 5-го поверху та 4-го поверху. В цій майстерні, яка розташована в підвальному переміщенні, є декілька входів і виходів. Один з входів є через клітину житлового під'їзду, там, де люди мешкають. І через оцей от дверний прийом було розповсюдження диму на верхні поверхи, що ускладнило по евакуації людей, без самостійно вони не могли покинути свої приміщення. За попередніми даними, викликати вогонь могло порушення правил про використання електрообладнання чи коротке займання електропроводки. З початку року на Харківщині вигоріло понад 100 гектарів лісів. У Харківській області діє заборона на відвідування лісів та в'їзд до них автотранспорту. Причина – карантинні заходи та високий клас пожежної небезпеки. Детальніше далі. З початку цього року на Харківщині вже сталося 2200 пожеж. Переважна кількість з них – це загоряння на відкритих територіях, у тому числі у лісах. Великі лісові пожежі рятувальникам довелося гасити у Вовчанському та Краснокутському районах. Лише у Вовчанському районі вогняна стихія випалила близько 10 гектарів. Гасили пожежу 10 відділень на автоцистернах. Була загроза перекидання вогню на населений пункт, розташований у кілометрі від місця, де вирувала вогняна стихія. Тож була реальна загроза життю людей. Заборонено зараз заходити і в'їжджати в лісові масиви. В першу чергу це відноситься до хвойних лісових масів, у тому числі і хвойних лісів, а також лиственних лісів. З настанням теплої погоди клас пожежної небезпеки підвищується. Зараз у Харківській області третій клас пожежної небезпеки. До того ж, загрози додає вітряна погода. За таких умов пожежі розповсюджуються дуже швидко. Крім того, ліси зараз не можна відвідувати і у зв'язку з карантинними заходами. Є групи, які співпрацюють з лісхозами, туди входять і правоохоронні органи, входять і наші співробітники. І є вже такі випадки, які сталися на першотравневі вихідні дні в Харківському районі, в одному із селищ в лісу. Правоохоронні органи разом з нашими співробітниками, там були люди, які відпочивали, і вони використовували відкрите полум'я, вогонь, вони там розпалювали сміття. Порушникам не вдалося уникнути відповідальності. Правоохоронцями за даним фактом були складені адміністративні протоколи. Ірина Дергусова, Дмитро Позняков, Вечірні новини.